Это на 5-0 дома. Не, на не здивувало, в принципі, нічого не особливо немає. Тільки футболісти з великими якостями, Хаді, Шмітрович. Просто фігра така при пустих трибунах. Складно грати при такій атмосфері, важко себе настроїти. Але, в принципі, нічия і заслужена. Хороший настрій закінчив рік. При жеребкуванні кого б хотіли побачити в себе? З ким би хотіли зіграти от особисто? Ну дивіться, я точно знаю, що або з Німеччини, або з Голландії попадає. Дякую. Та мені складно сказати, в принципі, я щасливий, що забив, це моя робота і не дивлюсь на те, чи зручний, чи не зручний. Просто так вийшло. Звичайно, 100% 11 матчів без поразу. Це, я думаю, велика заслуга. І такого ще не було відбоєшному цеплі в історії України. Всі вітаю. І ще я таке помітив, що ти в Запоріжжі був футболцем, і зараз футболцем, хоча досить зимно. Не знаю. Так мені не холодно немає. По нашим домовленостям там з Олегом ще домовлялися. Футболку, так? Так. Олег. Чуєте, а ми тоді. Ми готуємося до Євро вже сьогоднішнього дня. І саме головне, що тот колектив, який зараз буде в спорті, треба за нього держатися. І в дальнейшому все буде добре. Це його слова, поэтому я считаю это правильно, и спасибо ему большое. Есть сборная, с которой хочется сыграть, особенно на Евро, и наоборот не хочется? Не, ну на Евро уже все сборные будут интересные и как бы все хорошего уровня, поэтому ну, каждая команда будет интересна. И, ну, конечно, хочется сыграть там и с Ирландами, там, да, и хочется все пробовать свои силы, но как оно будет? Для нас самое главное показать свою игру, ну и не важно против кого мы играем, ну, будем играть, поэтому я считаю, время придет, мы посмотрим на наших соперников, их разберем, и я уверен, что будет все нормально.